Наприкінці 2022 року голова синоду Угорської реформатської церкви Золтан Балог відвідав Закарпаття. На зустрічі з очільниками Закарпатської реформатської церкви він зазначив, що місцеві угорці пережили особливо важкий рік через війну, але люди, які залишилися тут, зміцнюються від усвідомлення того, що Угорщина, в тому числі Угорська реформатська церква, роблять усе можливе, щоб допомагати угорцям та вимушеним переселенцям, які проживають на Закарпатті. Голова синоду Угорської реформатської церкви зазначив, що в житті є багато безвихідних ситуацій, але для християнина виходом є Ісус Христос та віра у Господа. Ми приїхали зі словами братерства та маємо надію отримати такі ж слова навзаєм від тих, хто тут залишився та віддано служить. Звичайно, дуже багато невизначеності у наступному році, але одне можемо запевнити точно – Ісус Христос – наша надія. Тому я бажаю всім Божого благословення на рік надії. Яким би цей рік не став, ми впевнені, що ані Ісус Христос, ані Бог не залишать нас на самоті. Під час свого візиту у Берегово Золтан Балог відвідав притулок для переселенців, місцевий деяконський центр та зустрівся з місцевими багатодітними сім'ями. Також був присутнім при відправці гуманітарної допомоги Угорської реформатської благодійної служби милосердя у місто Херсон. Вантажівка наповнена продуктами харчування, медикаментами та теплим одягом. Наша благодійна служба милосердя з перших днів війни була присутня на Закарпатті. Разом зі біскупом розробляли механізм підтримки нужденних. І з того часу спільно з місцевими успішно працюємо у цьому напрямку. Завдяки нашій присутності угорські громадяни були інформовані з перших уст. Хочу зауважити, що на наш заклик відгукувалися не лише релігійні організації, а й світські. Для нас було приємно несподіванкою, що за перші два дні до нас звернулося 2,5 тисячі волонтерів. І завдяки згуртованості наших громадян, від початку повномасштабного вторгнення нами було відправлено більше ніж 500 тонн продуктів тривалого зберігання, 10 тонн насіння, засоби гігієни тощо. Дякуючи небайдужим, змогли привезти кілька агрегатів. У нас була ціль якомога краще облаштувати шкільні бомбосховища. Це важливо було для офлайн роботи місцевих шкіл з 1 вересня. Ми поставили собі за мету не лише збудувати, а й облаштувати всім необхідним ці місця. Намагалися завжди відповідати на актуальні потреби. До прикладу, в грудні організували збір свічок та автономні засоби освітлення. Нами виконана величезна робота. Я вдячний Богу за те, що ми знайшли людей, з якими разом могли допомагати не лише закарпатцям, а всім нужденним по всій країні. Сьогодні ми відправляємо вже 50-й спільний гуманітарний вантаж. З чого складається вантаж? Вантажівка наповнена продуктами харчування, теплим одягом, засобами гігієни, антисептиками, а частина складається зі спеціального обладнання для медичних закладів. Ми намагаємося усім полегшити життя людей, які знаходяться у зоні бойових дій. На зустрічі з очільниками Закарпатської реформатської церкви Золтан Балог розповів, що понад 4 тисячі волонтерів благодійної служби залучені до допомоги потребуючим Закарпаття та України. Для мене найбільше зворушливо те, що ті, хто залишився на Закарпатті, самі почали відкривати кризові центри для вимушених переселенців з України, утримують мережу дитячих будинків сімейного типу і навіть у цій складній ситуації допомагають всім, незалежно від віросповідання та національності. У моєму розумінні це і є справжня допомога, коли я не дбаю про власні інтереси, а дбаю про тих, хто потрапив у біду, і допомагаю їм. Приклад безкорисної допомоги ми бачимо тепер на Закарпатті. А ми, Угорські служби милосердя, намагаємося підтримати закарпатців в усьому. Єпископ Закарпатської реформатської церкви Шандор Зан Фабіан зауважив, що візит очільника синоду Угорської реформатської церкви є посланням того, що жителі Закарпаття можуть розраховувати на підтримку угорських реформаторів у 2023 році.
Балог Золотан пішли курма і латогаташ. Візит Золтана Балога є так званим підсумковим візитом на Закарпаття. Ми дуже вдячні за підтримку та постійну присутність. А також є посланням того, що і в новому році ми також не залишимося без їхньої моральної та фізичної підтримки. Минулий рік для нашої реформатської церкви був роком вдячності. Ми вдячні Всемогутньому, що він нас зберіг. І хоча тінь війни нависла над нами, ворожі танки не прийшли на нашу маленьку батьківщину. Крім сигналів повітряної тривоги, не було чутно звуків війни на території нашого Закарпаття. 2023 рік теж буде роком вдячності. Ми будемо вдячні за надію. У новому році робочий план нашої місії буде побудований під егідою надії. Плануємо створити пункт надії для потребуючих. Сьогодні на зустрічі пан єпископ запевнив нас, що й надалі будуть підтримувати нас в усіх наших починаннях. А ми запевнили угорських друзів, що вся допомога, яка направлена для потребуючих, буде цілеспрямовано доправлена до адресатів. Я вірю, що кожен угорець, що проживає у Карпатському басейні, відчуває підтримку Угорщини і надалі буде її відчувати. Візит єпископа Золтана Балога на Закарпаття завершився у селі Вари, де він зустрівся з місцевим реформатським пастором та відвідав дитячий садок ромської меншини.